Всім привіт! Хочу показати, які ж все-таки я саджанці відправляю своїм замовникам. Дивіться, відео це сорт Альба. Перед відправкою я завжди висилаю замовникам відео, які саджанці вони отримають. Бо багато пишуть, що показують одне, а висилають зовсім інше. Ні, в мене інших нема. Я висилаю те, що і показую на відео. Ось яке коріння. Дуже гарне. Правда, його треба обрізати обов'язково наполовину, хоча б, щоб воно хорошо розросталось. Так ось, отакі саджанці ви отримаєте у мене. Інші я не висилаю. Всім пока.